Вчора в Одесі біля есмінця ВВС США «Дональд Кук» військовослужбовці затримали двох учасників акції «Хто замовив Катю Гандзюк». Про це повідомив радник начальника головного управління Нацполіції в Одеській області Руслан Форостяк. Затримані чоловіки – Роман Герасимюк та Богдан Копертех. Мы приехали. Не, мы должны удостовериться в вашей личности. Правильно, что вы тут делаете? Мы же живы если. Вы имеете. Как? Я вам объясняю, что вы порушили. Я не розумію ваших пояснень. Что вы мне пояснили? Ну, вы прошли. Я что-то порушил? Я порушил админ-кодекс, криминальный кодекс. Нет, понятно, вы находились на Мурвокзале. На підставі чого я маю вам предъявлять свои документы? Ну, а почему такая принципиальная позиция? Почему человек не хочет представить? Ну тому що ви йому порвали куртку і почали одразу не з того розмову. Ну коли затримували? Коли йшла, він був цілий. Ну я маю люди, які тепер потребують у нього документи, так чи інакше пов'язані з людьми, які його затримували. Там не було жодної військової охорони, коли ми підходили, тому говорити про об'єкт, який під військовою охороною, дуже смішно, якщо чесно. Нагадаємо, вчора ввечері в Одесі на морському вокзалі пройшла акція «Хто замовив Катю Гандзюк?». Люди адресували це питання президенту України Петру Порошенку, який в цей день відвідав американський есмінець. Лише одного з названих батьком Катерини Гандзюк замовників, ймовірних, почали викликати до суду та вручили підозру. Представники партії блоку Петра Порошенка імені нашого президента намагалися затягнути і не допустити продовження діяльності тимчасової слідчої комісії по вбивству Катерини Гандзюк. За нашою інформацією, представники блоку Петра Порошенка збирають підписи з тим, щоб звіт тимчасової слідчої комісії провести в закритому режимі. Вчора ввечері представники вуличного фронту зібралися під стінами будівлі Одеської міськради на Думській площі. Вони розгорнули банер, запропонувавши обміняти чинного мера Одеси Геннадія Труханова, народних депутатів Миколу Скорика та Сергія Ківалова, а також депутата міськради Андрія Кисловського на українських військових, що знаходяться в полоні Російської Федерації. Сьогодні частині мешканців Приморського району з 9:30 до 12 години ночі буде відключено водопостачання. Про це повідомляє прес-служба філії «Інфоксводоканал». На екрані ви бачите перелік адрес, за якими буде призупинена подача води. Захід впроваджено у зв'язку з проведенням ремонтних робіт на водогоні діаметром 400 мм по вулиці Канатній, 122. Більше інформації можна дізнатись на офіційному сайті міста. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер північний 9-14 метрів на секунду. Вранці місцями пориви до 15-18 метрів на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса 4-6 градусів тепла. По Одеській області 2-7 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря в день близько 70%. Схід сонця о 6 годині 38 хвилин, захід о 17:40. На автошляхах міста та області вранці місцями димка. І наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск о 13 годині 30 хвилин. А я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок».